Це мати Олега, Галина Бондаренко. Жінка пригадує, як син повідомив, що піде захищати країну. Прийшов воєнкомат, взяв повістку. Мамка, я піду. Я кажу, синок, ти що? Мама, хто як не я? Настоящий герой. Я вважаю свого сина. У Олега Бондаренка залишилась маленька донька Марія. А в нас внучка Марія в другому класі зараз. Пам'ятає, як папа її носив на руках, на плечах. Да, дуже її любив, дуже. Олег Бондаренко загинув у 2016 році від снайперської кулі під час патрулювання у Станиці Луганській. На відкриття дошки прийшли друзі та побратими Олега. Михайло Федотов пригадує, яким був його товариш. Я був прикомендований до їхньої бригади, і в моїй бригаді нікого не було наших миколаївських хлопців. Там я познайомився з Олегом, ми дуже з ним спілкувалися, ну, він дуже багато ходив у розвідку. Тобто, якби був хлопець гарний, добрий, тобто, відзивчивий. Тобто, нічого поганого взагалі не можна сказати про цю добру людину. Про своє знайомство з Олегом Бондаренком розповідає заступник військового комісара Центрального районного військового комісаріату Олексій Вигор. З Олегом Бондаренком ми познайомилися в 2014 році. Він хотів бути призваним добровольцем до 79-ї бригади в батальйон «Фенікс», але за станом здоров'я він туди не пройшов, тому був призваний вже під час 4-ї хвилі часткової мобілізації. В той момент, коли ми з ним познайомилися, він склав враження патріотично налаштованого, справного, готового до будь-яких труднощів чоловіка. Максим Синьков воював разом з Олегом Бондаренком у зоні проведення антитерористичної операції. Збори разом проходили, воювали разом. З самого початку, як тільки зустрілися ще на широкому лані, то завжди старалися бути разом та притримувалися одне одного. І так до самого кінця. Рідні та друзі Олега Бондаренка хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовця. Після поклали квіти до його меморіальної дошки. Меморіальну дошку військовослужбовцю 92-ї окремої механізованої бригади встановили на будинку, де він проживав з родиною. Ще 7 дошок миколаївцям, які загинули під час антитерористичної операції, встановлять цього тижня – 11 та 12 жовтня. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.